Військовослужбовця Мукачівського прикордонного загону, який першим захворів на COVID-19, учора виписали з інфекційного відділення лікарні, де він проходив лікування. Прикордонник повністю одужав, що було підтверджено двома поспіль тестами, зазначили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. Водночас на лікуванні наразі перебувають ще троє військовослужбовців, у яких також виявили захворювання на COVID-19. Їх стан задовільний. На сьогоднішній день прикордонник, якому було лабораторно підтверджено захворювання на COVID-19, вже одужав, його виписали з лікарні. Ще троє військовослужбовців наразі перебувають у закладах охорони здоров'я. Захворювання протікало у неважкій формі, без будь-яких ускладнень. Наразі вони почуваються добре, і ми очікуємо також, що вони невдовзі одужають.